Модернізованими танками поповнився Львівський бронетанковий завод. «Укроборонпром» передав чергову партію з 4 одиниць танків Т-64 та 2 одиниці Т-72. Таким чином успішно завершивши контракт під державні гарантії з Міноборони України. Про це повідомляється на сайті відомства. Керівник підприємства також розповів, що паралельно з виконанням державного замовлення конструкторсько-технологічне бюро працює над освоєнням капітального ремонту та модернізацію інших видів гусеничної бронетехніки, таких як танк Т-80, броньовані ремонтно-евакуаційні машини БРЕМ-2 та БТС-4.